Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я. Сьогодні у мене в гостях завідувач відділення кардіохірургії Волинської обласної лікарні, кардіохірург, лікар вищої категорії зі стажем понад 20 років Володимир Пацентій. Вітаю вас у студії. Вітаю вас також і наших телеглядачів. Сьогодні будемо спілкуватися про вроджені і набуті вади серця, які потребують оперативного втручання. І чому це потрібно зробити якомога швидше, якщо таку рекомендацію ви отримали вже від вашого лікуючого лікаря. Але розпочну із цієї ситуації, в якій живемо ми з вами в умовах війни. Багато хто, зокрема, і боїться, напевно, звертатися до лікарів через те, що все ж таки є повітряні тривоги, в лікарняних закладах потрібно обов'язково ховатися в укриття, і операції, зрештою, теж проводяться під час і відключень світла, і повітряних тривог. Як вам працюється в цей період? Ну, ясно, що цей період є непростий. І для нас, і для всіх решта. Але не дивлячись на всякі труднощі, ми працюємо, і наша лікарня, і наше відділення працює і надає допомогу в повному об'ємі. От. Всі питання відносно забезпечення електрикою вирішені, працюють генератори, якщо, не дай Бог, було кілька разів, що відключали світло, але вчасно включаються генераторами, і проблем у нас ніколи не було. От, не дивлячись на повітряні тривоги, на то все, ми працюємо в, можна сказати, в штатному режимі, надаємо допомогу також в повному обсязі. От, з цим проблем немає. Діагностична апаратура також все працює в нас, тобто пацієнтів приймаємо. Ясно, що є певні ургентні покази, скажімо так, є пацієнти, яким надається першочергова допомога. От ми розуміємо, про що ми говоримо цей. Але всі інші пацієнти також, які потребують хірургічних втручань, ми не оминаємо, проводимо діагностику, при потребі кладемо і надаємо хірургічну допомогу. Які операції зараз є найпоширенішими з тих, що ви робите? Тому що в одному з матеріалів, готуючись до нашої розмови, я прочитав, що більше як 200 операцій проводиться на аортокоронарних шунтувань. Ну, тобто, це за рік. Тобто, майже щодня виходить, є така операція, і, я так розумію, решту ж теж ніхто не відміняв. В кращі наші роки до втручань і до епідемії ми виконували біля 200 загалом операцій на відкритому серці. В цьому році, тобто, в 2022 році, ми зробили більше, ніж у 2021, не дивлячись на воєнні події. Все-таки під час коронавірусу ми мали невелике зменшення кількості. Зараз ми вже трохи відновлюємося. Чисто найбільше операцій ми робимо аортокоронарних шунтувань. Але їх, ну, в цьому році ми зробили близько 90 чистих шунтувань. І всіх інших ми зробили там близько 70 операцій. Це і клапані, і поєднані клапані, і операції на судинах серця. Чи може бути викликане ось збільшення кількості операцій, про які ви кажете, в 2022 році, зокрема і тим, що люди переживали стрес, і, можливо, десь якісь задавнені хвороби, вони почали проявлятися, і вже, відповідно, не було куди далі тягнути, так би мовити, по-народному? Ну, гарне питання і гарна, скажімо так, постановка, щоб розуміти цю проблему. Ми підходимо до того, що є значна кількість пацієнтів, яким рекомендувалося оперуватися раніше, але в силу різних причин, зокрема і події, які відбуваються зараз, вони відтягують хірургічні операції. То одне мішає, то друге мішає, то тут знову війна, то ще щось. І вони сидять до останніх, скажімо, стадій захворювання, коли вже не можуть просто вдома сидіти, і вони взагалі не можуть без лікування обійтися. От, і зараз вони завжди були такі пацієнти, але останній рік ми відчуваємо збільшення кількості цих. І тому це не тільки в нас. По всій Україні, де збільшення важкості патології, і хворі в більш пізніх стадіях звертаються до нас. Тому хотів би наголосити, що якщо пацієнтам все-таки рекомендують звертатися,
вчасно до кардіохірурга, ну і не тільки до кардіохірурга, взагалі до хірургів з певною проблемою, то її краще вирішувати вчасно. Не очікувати, коли пройде ще кілька років в кращому випадку, але тоді стан стане значно гірший. Якщо ми говоримо про серце, пострадають інші клапани, інші хвороби, які можуть ще взятися протягом цього часу, оскільки, наприклад, чому клапана одна, вада клапана одного тягне за собою інші ураження клапанів. І з плином часу уражаються всі. І настають тобто через тоді... те, що вони не синхронно працюють, так? Ну, скажімо так, робота одного вибиває із колії інші. Збільшує на них навантаження, і вони швидше зношуються. От. І тоді постає питання, що потім вже не один, а треба кілька клапанів робити, або навіть і взагалі вести мову за пересадку серця. А якщо йдеться про те, що потрібно щось робити із клапанами, то в першу чергу ви розглядаєте пластику чи вже протезування одразу? Для кожного клапана є свої методики хірургічної корекції. Для аортального клапана, як правило, це завжди протезування. Пластика аортального клапана при певних патологіях вони можливі, але віддалених хороших операцій є не завжди. Скажімо так, віддалені хороші результати. Для мітрального клапана є більше показів до пластик, і ми їх зараз виконуємо більше, ніж раніше. Навіть зараз, можна сказати, приблизно 50 на 50. Це йдуть пластичні корекції клапана і протезування клапана. Хоча раніше було 70-80% це були протезування клапана мітрального і лише 20-30 пластичні операції. Тому все залежить від того, наскільки змінний той клапан, в якій стадії хвороби пацієнт звернувся до нас. І тоді вже ми оцінюємо за даними ультразвукового обстеження, при потребі там комп'ютерних методів обстеження, стан клапана, наскільки він ще здатний служити при хірургічній корекції. Ну і звичайно, що це під час операції ми просто до того вже все визначаємося, і під час операції ми також дивимося на нього, оцінюємо вже, як кажуть, на свої очі. Є певні проби, певні, скажімо, маніпуляції проводимо, щоб оцінити, наскільки той клапан є довговічний. Бо завжди ж не тільки безпосередній результат операції, а й віддалені результати операції нас також цікавлять. Чи можна за один раз провести одразу там і пластику, і протезування тих клапанів? Як з яким потрібно? Ну, в залежності від стану, так як ви вже пояснили. Операції на серці – це досить складні. І тут треба робити все, що є, скоригувати за один раз. Тобто відкладати щось на пізніше не дуже добре, оскільки сам доступ до серця, повторні операції досить є великою проблемою. От. І великі ризики, і хірургічно, і технічно складно це все зробити. Тому, чого ми проводимо, є певний комплекс обстежень, коли ми оцінюємо все, що робиться, і серцем, ну і з організмом, щоб нам під час операції не мати якихось неприємних сюрпризів. Ми оцінюємо весь стан, і в нас є план операції, взагалі корекції все, що є в серці. От. І тільки тоді ми йдемо. Немає такого, що ми от одне зробимо, десь там через 2-3 роки ми будемо ще щось доробляти. Ми стараємося зробити все зараз. Якщо, я так розумію, провести цю одну операцію, то відповідно якість життя збільшується для людини, ну і тривалість так само. В основному, сама основна задача – це продовжити життя і покращити якість. Ми з вами починали говорити про те, що люди пізно звертаються із певними проблемами, і, напевно, це не завжди лише мова про клапани. Що із того, з чим люди зазвичай відкладають? Можливо, знову ж таки, бояться прийти на операцію? Ну, перш за все, я хотів би сказати, що люди повинні, ну, трохи дбати за себе. І при певних проблемах, ми вже не раз говорили, в кого які скарги, клініки, але коли вони приходять до сімейного лікаря з певними скаргами, я би радив, є різні ситуації, встигає, не встигає, але щоб він хоча б послухав серце. Це така порада, просто буває різно. Є, що дивляться, слухають цей. Є певна кількість вад, які просто чути на слух. І якщо їх вже добре чути, то там не помилися. В інституті всі вчили, всі то слухали і всі то знають. От. Тому я би просто радив, особливо я би радив пацієнтам, які вже знають, що в них є певні вади, яким їх ми раніше діагностували і кажуть, що вони, наприклад, спостерігаються на контролі. От. То щоб або має оцінити сімейний лікар,
або не забувати, проходити певні, залежно від ступені вираженості проявів даної вади, є певний диспансерний нагляд. Коли ми рекомендуємо там через півроку робити, коли через рік, а коли через 3-4 місяці УЗД-діагностику, коли ми можемо бачити динаміку перебігу цього процесу і на основі цього ставити покази до операції. То тут я хотів би, щоб пацієнти самі, не дивлячись, все одно медична служба в Україні працює. Як би там не було, це є заслуга і Збройних сил України, і нашого керівництва, і, зокрема, і управління лікарні. Кваліфіковану медичну допомогу надають. Тому завдання пацієнта, ще раз скажу, вчасно звернутися до сімейного лікаря, при потребі взяти направлення до кваліфікованого спеціаліста, звернутися туди, отримати кваліфіковану допомогу, і коли йому рекомендують дійсно робити хірургічне втручання, то не відкладати. Я себе сьогодні добре почуваю, тому я нічого робити не буду. Бо коли вже йому буде геть зле, то вже та операція не буде мати того ефекту. А от, власне, напевно, швидше, коли йдеться про те, що потрібно спостерігати кожні 3 місяці, чи там кожні півроку, чи раз в рік за якимись проблемами з серцем, то, напевно, йдеться саме про ті, які були вроджені. І от ми з вами перед ефіром говорили, що насправді, ну, вже в дорослому віці не так багато потрібно оперувати вроджених проблем, але вони все ж таки є. І от, знову ж таки, шукаючи ось ці вроджені проблеми, напевно, найпоширеніше це міжсердечної перетинки, так, операція, пластика. Дефект міжпересердної перетинки. Чи справді це так є, чи все ж таки люди виростають із більш серйозними проблемами? Є багато вроджених вад, видів, скажімо так. Їх зустріваність, їхня поширеність є різною, залежно від складності даної вади. Можливості сучасної медицини і діагностики є досить значні. І тому, дійсно, в дитячому віці, зараз, коли почали багато дітей все-таки робити огляди і перед школою, от, і навіть садочок, і це, і виявляють досить багато вад. Просто є частина вад, які треба оперувати вже, їх, як правило, оперують. А є частина вад, тобто в дитинстві вже. Да, в дитинстві. А є частина вад, які ж спостерігаються. От, наприклад, найпоширеніше, якщо ми б брали саме вади клапанів, є двостулковий ортальний клапан. Це є проблема, яка не вимагає хірургічної корекції, як правило, вже, але за рахунок того, що стулки, в нормі їх 3, вони зрослись між собою, получається двостулковий клапан, цей клапан швидше зношується. То в плані нашої сьогоднішньої теми, от саме ці хворі, в них, ну, такий період, коли їх треба оперувати, приблизно 10-15 років раніше, ніж серед популяції з тристулковими клапанами. Тобто практично біля 40 років вже появляються покази до вроджень. Хоч є і раніше, але це є не поодинокі випадки, але проблема ще цих клапанів є в тому, що модифікується сама аорта, вона током крові, який проходить через клапан, він б'є в стінку, і вона розширяється і стончується. І завдяки цьому получається досить значний процент саме таких пацієнтів, що треба міняти і клапан, і частину цієї аорти, бо є загроза її розриву. От. Якщо брати самі вади, то дійсно дефекти міжперецепної перетинки є самі поширені, але зараз є можливості. Ну, ми ще не робимо в нас лікарні, але наші спеціалісти готуються. Більшість то роблять все-таки там і в Києві, і у Львові трохи роблять закриття без розрізу цих дефектів, тобто оклюдерами. От. Єдине, що це більшість займається ще в дитячому віці, і таких пацієнтів, які в дорослому віці мають ці дефекти, є досить мала кількість. От. Ми зустрічаємо, ну, можливо, 2-3 таких пацієнти на рік, які до нас звертаються з даною проблемою. Тобто, яких в дитинстві як по якихось причинах пропустили. От, або вони тоді не схотіли, батьки не дали згоди, і вони вже виростають в дорослому віці, і тоді вони мають набагато більше проблем, ніж ті діти, яким це зроблено в дитячому віці, бо вони після того розвиваються повністю як здорові діти. Ви вже сказали про малоінвазивні, так, операції, які можна робити без серйозних якихось розрізів, так? Ну, малоінвазивні операції просто є різних типів, скажімо так. Є ці, що... Ці, що ви маєте на увазі, це є ендоваскулярні методики, коли взагалі можна сказати, через прокол робляться операції, оце є певні ці, а є операції з міні-доступів.
От, замінні доступи, якщо сказати, в минулому році в нас було проведено з участю професора Бабляка Олександра Дмитровича дві операції аортокоронарного шунтування. Ці операції вимагають певного навику, як кажуть, певних досвіду, певних інструментів. Над цим ми працюємо. Поки що ще ми не впровадили дану методику, але ми над нею працюємо. Зрозуміло. І окрім тих, що вроджені, є набуті вже проблеми, із якими люди теж так само досить тривало ходять і не звертаються до кардіохірурга. Що це найпоширеніше і в якому віці може проявлятися? Зараз найпоширеніша вада – це атеросклеротичне ураження ортального клапана, стеноз його. Це є самопоширена вада взагалі у всьому світі. Ми вже теж виходимо на цю статистику, що це саме поширена. Раніше дуже тобто поширений... Тобто це тоді, коли звужується, так? Отвір, де з кров... одного передсердя в інший гірше. Ортальний клапан – це є клапан, який, через який проходить кров оксигенована з легень, уже на велике коло кровобігу, постачаючи кисень і поживні речовини на весь організм. Цей клапан з плином часу звужується, і виходить стеноз – це є звуження. Тобто серце не може просохнути через вузький отвір достатню кількість крові. Від цього різні є прояви. Довший час серце це все компенсує. І от якраз ця вада дуже добре слухається на слух. Якщо послухати серце, ми її чуємо дуже добре. Раніше була досить поширена вада, ревматичні вади серця. Зараз ревматизм вже не є такий поширений, як був колись. Слава Богу, вже ми живемо в такий час, коли люди мають все-таки досить нормальні побутові умови. Ну, зараз трохи вони змінилися, тому можливе буде загострення цих всіх. Але в плані того діагностики, люди, яким ставили ревматизм і ревматичні хвороби клапанів серця, от вони також вимагають постійно ультразвукового обстеження. Чи раз в півроку хоча б дивитися, оскільки ревматизм помаленьку, але з'їдає, образно кажучи, клапани. Це, по суті, послаблення їх роботи, так? Ну, відбуваються певні зміни, аутоімунні процеси, коли власний організм, образно кажучи, неправильно реагує і їх відбувається асептичне запалення, наслідок чого відбуваються певні структурні зміни, які ведуть до порушення функції даного клапана. Тобто він звужується і немає хорошого прилягання самих стулок. Получається і недостатність, і стеноз, і недостатність. Це більше стосується мітральних вад, якраз мітрального клапана, але на другому місці йдуть аортальні. Повертаючись вже до цього, що ми говорили, аортального стенозу, це є набута вада серця, яка характеризується порушенням обміну речовин, який веде до відкладання, образно кажучи, поганих жирів в зону клапана, внаслідок чого йде його звуження, потовщення і відкладання в подальшому кальцію, що не дає цьому клапану ні відкритися, ні закритися. І от такі пацієнти, якщо їм починають ставити аортальний стеноз, тобто це звуження початкові форми, теж, щоб вони мали на увазі, що необхідно при ранніх стадіях так само там раз в півроку хоча б дивитися на УЗІ, наскільки йде динаміка. Оскільки, якщо просто полагатись тільки на свої відчуття, то можна відчути вже тоді, коли люди втрачають свідомість, і це вже, як кажуть, досить пізні стадії. Тобто, якщо, не дай Бог, все-таки якісь певні зміни є, ультра на УЗІ вам сказали, ви сімейного лікаря чи в кардіолога маєте самі контролювати і звертатись, наприклад, там через 3-4 місяці, через півроку, залежно від того, яка стадія. Краще лишній раз передивитися на УЗІ і побачити динаміку, оскільки динаміка може досить швидко під дію різних факторів, певних перенесених захворювань і тому подібного, набагато швидше прогресувати. Я так зрозумів, що основна причина стенозу гирла аорти – це те, що людина має ожиріння, в принципі, тіла, тобто йдесь якісь жирові відкладення. Порушення обміну речовин – це є точніший показник. Тобто, тобто це може не проявлятися ззовні, наскільки я розумію. Так, так. Надлишкова маса тіла – це є один з проявів атеросклерозу, це, але не завжди. У нас є досить значна частина пацієнтів, які не мають надлишкової ваги, але вони мають проблеми порушення обміну речовин, наслідок чого відкладається не тільки на клапан, а й по судинах оці жири, які порушують їхню функцію. Все ж, це може бути пов'язано з віком? Звичайно. Це вікова хвороба, але вона так само молодша є.
Тобто вже є пацієнти в молодшому віці, які мають дані проблеми. Це зв'язано і з харчуванням, і зі стресами, і фізичним навантаженням, і способом життя. Тобто факторів є багато, які ведуть до цього. Угу. От, і хочемо, не хочемо, люди живуть довше, того вони доживають в тих стадіях. Це в основному колись вважалось взагалі хвороба старшого віку. Зараз, не дивлячись на всі можливості медицини, на те, що ми набагато краще жили, скажімо так, до останніх подій, але в цілому, якщо взяти порівняно з тим, що було там 20-30 років тому, що маємо зараз, і можливості діагностики покращилися, і ця вада все одно прогресує. І під дією різних факторів дану ваду мають вже люди навіть після 40 років, а деякі мають навіть і в 30 років. Ну, це, як правило, більш стосується, от я кажу, цих, хто має вроджений двостулковий аортальний клапан, угу. Це є хвороба якраз їхня, бо в цьому під дією тих факторів, що ми вже перерахували раніше, відбуваються зміни, які цей клапан, образно кажучи, швидше зношується. Угу. Серед причин ви називали стрес. Зараз військовий час і стрес постійний. Є повітряна тривога, значить стрес. Повітряна тривога минула, стрес, бо в принципі існує війна і є нехороша ситуація навколо з усім. Це може вплинути на те, що дана проблема, стеноз гирла аорти, воно буде ще молодшати або частіше проявлятися в більшій кількості людей. Реалії військового часу є такі, що ми не знаємо, наскільки це довго ще буде. Чим довше це все триває, буде набагато більше різних захворювань. Не тільки, я не можу тут спрогнозувати саме аортальний стеноз, як буде. Але якщо говорити взагалі за вашу спеціальність. Серцево-судинні захворювання, ясно, що будуть прогресувати. Оскільки кожен стрес, він веде і до збільшення кількості ішемічної хвороби серця, зокрема інфарктів. Так само поражень клапанів, оскільки ті всі перебування і в бомбосховищах, особливо це стосується зимового періоду, це вологість, це є мінусова температура. Це все взагалі буде приводити до загострень так само ревматизму і подібних до ревматизму аутоімунних захворювань. Mm-hmm. Тобто, чим довше це буде тривати, тим більше буде проблем. В наших умовах ще поки, слава Богу, ми живемо в квартирах, хай там з перебоями світло пощається, але тепло маємо, вода, все це одне. Але люди, які не мають того, і хто живе, наприклад, там у розбомблених містах, які зараз постійно бомбардують, і це, де немає постачання нормального ні світла, ні води, з харчуванням проблеми всім. Тобто проблеми серцево-судинні будуть тільки збільшуватись. І це вже там науковці дослідять пізніше вплив цього всього, але ясно, що це все буде мати свій відбиток і накладатися на подальше. Тобто захворюваність буде зростати. Угу. Є певні і інфекції, які теж так само можуть впливати на серцево-судинну систему. І, зокрема, ви називали умови, це підвали, вологість і так далі, а де інфекції досить швидше розвиваються і розповсюджуються, ніж в звичайних якихось побутових домашніх умовах. Чи, знову ж таки, можливо, помітили і тут якесь зростання звертань, зокрема, людей, які були вимушені тимчасово переселитися і проводили багато часу, на жаль, в підвалах або не зовсім хороших умовах? В нас в минулому році було кілька пацієнтів-переселенців, які зверталися, але там були незапальні такі процеси. Значить, перебування в цих умовах, крім того, що дає певні загострення хронічних захворювань, аутоімунних захворювань, може вести до ослаблення імунітету. Коли ослабляється у людини імунітет, мікробів є дуже багато і в організмі, які можуть себе проявити, які вважаються умовно патогенні, тобто які при певних зміні певних умов можуть викликати захворювання. Так само є мікроби, які взагалі є і в повітрі, і в підвалах, ті самі грибки і так далі. Ми не стикалися з підвищенням кількості даних пацієнтів, але теоретично це все є. Це можуть, я думаю, багато розказати ті пацієнти, які були в Маріуполі, які були закриті в підвалах, і ті лікарі, які стикалися з тим всім, що вони там бачили. Оскільки відсутність елементарних умов, відсутність асептики, де погане харчування, де є та вологість, де є всякі ці, тобто ті рани, це є досить велика катастрофа просто.
До чого це може призвести? Я те, що читав, це може бути інфекційний ендокардит. Чи це справді так? І як тоді краще перевіритись, можливо, людям, які вже пережили подібне, до кого звернутися? Інфекційний ендокардит – це є ураження внутрішньої оболонки серця. Воно може бути на різних клапанах. Під дією всіх цих факторів воно може бути. Отут якраз велике значення, я думаю, що цим займаються військові лікарі, пацієнти, які перебували в даних умовах, яких є якесь гнійне захворювання в іншому місці, обов'язково треба перевірити, зробити УЗД серця, щоб глянути, чи немає уражень клапанів серця. Так само пацієнти, які, не пацієнти, а люди, які перебували довший час у підвал, у бомбосховищах, всьому цьому, при наявності неясної температури, коли немає явної якогось вогнища, ще щось, це також є показом до того, щоб їм пройти обстеження, ультразвукову діагностику серця. І там вже за даними ехокардіоскопії можна ставити даний діагноз і від того вирішувати, бо не кожен ендокардит оперується ще. От. Але якщо є певні прояви, то чи консервативне лікування, чи хірургічне лікування, і це вже вирішують фахівці. Ви, говорячи про протезування і про пластику клапанів, сказали про те, що якщо проблема вже серйозна, то це може призвести вже до того, що потрібна буде пересадка серця. І ми з вами перед ефіром спілкувалися про те, що в Волинській обласній лікарні формують базу хворих для пересадок в майбутньому. Яка стадія, можливо, підготовки вже до того, аби проводити повноцінні трансплантації? Дякую за запитання. Це є, можливо, воно не зовсім актуальне в умовах війни, але не дивлячись на те, що йдуть військові дії, і наша область опосередковано, але також приймає участь в цих подіях. В нашій лікарні проводиться складання так званого листа очікування пацієнтів, яким потрібна пересадка серця. От. І є в нас спеціально люди, які займаються цим, і, зокрема, і в нашому відділенні, багато тут задіяно лікарів, тому ті, кому вже, хто потребує даної трансплантації, хто, скажімо так, знаходиться на стадії, в якій вже може вступити в дану стадію очікування, щоб вони зверталися до нас в поліклініку, от, чи до кардіологів, чи до кардіохірурга безпосередньо в поліклініку, будуть викликати наших спеціалістів, ми їх будемо проводити обстеження їм і будемо ставити їх на облік. От, і тоді, залежно від того, від певних показів, будемо пропонувати при наявності донора в нашій установі, будемо проводити хірургічні втручання. Можливо, ще з залученням і Бориса Михайловича Тодурова, то вже ми будемо бачити по ситуації, бо кожен пацієнт, кожна операція – це є унікальна, можна сказати, в даному аспекті трансплантації серця. От, це будемо вирішувати в технічному порядку, то ми вже будемо вирішувати. Але просто хотів би, користуючись нагодою, ще раз нагадати, що трансплантологія, вона не зупинилась, вона рухається. В нашій лікарні вже зроблена досить значна кількість пересадок нирок. От, і серця в минулому році було 3 пересадки. Будемо бачити в цьому році, я надіюся, якщо все буде менш-більш стабільно, хоча б так, як воно є зараз, то ми також будемо робити, і, можливо, з більшим кількістю. Тому пацієнти, яким потрібно, хай зв'язуються з сімейними лікарями. От, вони ставлять все-таки хоч первинні покази, хоч вони можуть не відповідати тому, що в дійсності, але якщо хоч якісь найменші сумніви є, що даному пацієнту потрібна трансплантація, хай скеровують до нас, а ми вже тут будемо проводити певні обстеження і будемо їх ставити на лист очікування. Який цей лист очікування? Скільком людям реально потрібна заміна серця? Важко сказати, оскільки статистики є різні. Зараз ми не знаємо, скільки тих пацієнтів вже виїхало з України. Оскільки, по-перше, що хто не може чекати, по-друге, є певні благодійні фонди, які допомагають за кордоном зробити певні операції. Тому я не можу сказати, але лист очікування може бути різний. Є пацієнти просто таким, які на листу очікування вже спізнилися, і їм треба було вже раніше зробити. І вони вже, як кажуть, вже от кожен на день на рахунку. Є пацієнти, які можуть очікувати і кілька місяців, і навіть там рік. Тобто це є різна ступінь цього. Тому кількість зараз не має значення для нас. Ми взагалі набираємо базу, оскільки це також не то, що один хворий є, і ми під нього шукаємо. Тобто має бути там 10-15 чоловік,
це було би такий оптимальний варіант з різними групами крові, з різними цими, які обстежуються, підбираються, і тоді при наявності донора хтось точно би з того списку пішов. Оскільки той, що знаходиться на листку очікування, пацієнт, він може захворіти, він може там не встигнути доїхати, в нього може бути якась інша проблема, чи що того, лист очікування має бути, скажімо так, чим більший, тим кращий. І тоді при наявності конкретному випадку якогось донорського серця, ми вже би вибирали, кому треба в першу чергу, кому, хто може почекати, хто більш підходить, хто цей, і тоді ви вже планувалися операції. Ви сказали, що плануєте зробити ще більше операцій цього року, якщо вдасться. Як, можливо, до цього готуєтеся? Чи так само будете, можливо, залучати професора Тодурова? Будемо бачити по ситуації. Працювати з іншими установами? Ми завжди раді бачити висококласних спеціалістів, які щось роблять. Ми співпрацюємо і з київськими інститутами, ми співпрацюємо з Львівським центром кардіохірургії. От до нас раніше ще в довійськовий період приїжджали і з-за кордону спеціалісти були, і з Польщі, і з Німеччини, з якими ми співпрацювали, з якими навчалися і переймали їхній досвід. Тому тут для нас не стоїть питання, щоб когось запросити чи не запросити. Якщо є можливість, ми завжди запрошуємо, оскільки досвід висококласних фахівців завжди є корисний. В кожній ситуації ми вирішуємо окремо. Чи є потреба, чи нема потреби в запрошуванні, і це, і будемо то вже бачити по ходу, як кажуть, залежно від виду операції, від важкості пацієнта. Від того будемо вже відштовхуватись. Я дякую вам, що сьогодні завітали до мене. Якщо підсумувати коротко, якщо дозволите нашу розмову, то я зрозумів, що варто, відвідуючи сімейного лікаря, обов'язково просити принаймні послухати серце і його роботу, аби зрозуміти, чи немає ніяких відхилень, і в разі чого обов'язково звертатися до кардіохірурга вже на такий повноцінний прийом. Якщо аби якісь є сумніви, якщо є якісь сумніви, зробити ультразвукову діагностику і тоді звертатися на прийом чи до кардіологів, чи до кардіохірурга, і тоді можна вже отримати повноцінну інформацію про стан серця. І що найголовніше, не затягувати із процесом лікування, тому що це може призвести до того, що в результаті потрібна буде навіть пересадка серця. Це вже звучить набагато страшніше, ніж просто звичайна, на перший погляд, пластика клапану. Дякую вам. Дякую вам. І до зустрічі, сподіваюсь. Я сподіваюся також. До наступних зустрічей. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.